Доброго дня! Зараз ми з вами знаходимося в просторі, де живе мистецтво. А саме це майстерня художньої студії «Матіс». Я Анна Кузьменко, і сьогодні хочу розповісти вам, як створити чудові інтер'єрні картини з елементами техніки «Fluid Art». Зараз техніка Fluid Art, або ще відома як Flow Art, дуже популярна. Вона виконується з рідких матеріалів, таких як рідкий акрил, або ж порошкоподібні пігменти або фарби. Сьогодні ми з вами трошки поекспериментуємо, покажемо, як можна зробити картину не лише з елементами цієї техніки, а й в такій змішаній техніці, використовуючи різні мінімалістичні лінії, також нанесення золотої поталі, експериментувати з пропорціями, щоб розвивати свій творчий початок, розвивати свої творчі здібності і якомога частіше експериментувати з такими фарбами, як рідкий акрил. Тому що життя – це завжди про арт. Знайомтесь, це Ксенія, художниця нашої студії. І сьогодні вона працює над картиною в стилі рідкого акрилу. Техніка виконання картин рідким акрилом ще відома як fluid art або ж flow art. Це така техніка в абстрактному живописі, яка виконується з допомогою рідких матеріалів, таких як рідкий акрил або ж якісь порошкоподібні пігменти. Ми вирішили працювати з цією технікою, коли зрозуміли, що є велика кількість запитів на картини з акварельним ефектом. Важливо розуміти, що техніка Fluid Art цілковито відрізняється від нашої авторської техніки, в якій ми наразі працюємо. Оскільки Fluid Art – це техніка, коли акрил розбавляють певними матеріалами. Це може бути медіум, може бути клей ПВА або ж вода. Вода – більш популярний розчинник і її використовує більша кількість художників. Ми використовуємо як розчинник для акрилу саме воду. Однак ми робимо інакші пропорції, ніж художники це роблять при написанні картини в техніці Fluid Art. Це дає нам ось, власне, цей акварельний ефект. Ми дуже довго працювали, експериментували у виявленні такої ідеальної консистенції для нашого матеріалу. І хочеться тут наголосити, що пропорції ідеальні, як такої, не існує. Художник це все визначає індивідуально, оскільки для певної картини, для певної композиції завжди потрібна різна яскравість, різна насиченість, тому тут все індивідуально. Для виконання даної техніки нам знадобиться натуральне бавовняне полотно середнього зерна і також дерев'яний підрамник, на якому, власне, і знаходиться наше полотно. Також необхідна акрилова фарба. Її можна придбати в художньому магазині. Звісно, для більш якісної роботи варто обрати якісні художні фарби. Вибір в художніх магазинах зараз не обмежений. Також ще нам знадобляться натуральні кісточки. Отже, наприклад, ця кісточка натуральна з кози, м'яка. Для даної роботи обов'язково кісточки мають бути м'які для досягнення от такого, власне, акварельного ефекту. Отже, як ми змішуємо кольори? Спочатку треба визначитися, яким, власне, буде відтінок. Відтінки бувають холодні або теплі. Зараз, на даному етапі роботи, ми працюємо холодним відтінком. Після того, як ми додали наші фарби в відповідну ємність, ми відразу додаємо воду і змішуємо їх, щоб далі нанести на полотно. На рахунок пропорції тут можна експериментувати. Краще почати з пропорції 1 до 2. Це де 1 фарба і 2 вода. Оскільки пропорція 1 до 1 використовується найчастіше в техніці Fluid Art, коли фарба менш здатна до такої здібності текти,
якщо нам вже треба досягти такого акварельного ефекту, тут уже треба пропорція 1:2 і більше. Можна навіть спробувати 1:3. Тут все залежить від вас, від вашого креативу. Просто експериментуйте і дивіться, який результат в подальшому вийде. Отже, коли ви зрозуміли, які відтінки будете обирати для своєї картини, які пропорції змішувати, перш за все, необхідно підготувати картину, необхідно саму композицію перенести на наше полотно. Отже, це робиться з допомогою звичайного олівця. Ми окреслюємо форму основних акцентних елементів на картині, і тільки після цього починаємо замішувати нашу фарбу. Як обрати такий малюнок? Тут, знову ж таки, все залежить від вашої фантазії. Це може бути як натхнення якимись природними мотивами, або ж геометричними хаотичними лініями. Тут не обмежено все, і можна експериментувати з будь-якими формами. Що стосується даної картини, над якою зараз працює Ксенія, це у нас імітація молекул. Ці от форми, вони дуже подібні до молекул. Кольори ми підібрали так, що коли глядач бачить цю картину, у нього виникає асоціація, що це молекула. Отже, після того, як ми нанесли кордони, де будемо заливати акрилом, приступаємо до роботи. Починаємо наносити акрил на наше полотно. Щоб наш акрил не витікав за межі потрібної форми, можна постійно перевертати полотно, оскільки це така речовина неслухняна. І важливим ще нюансом є, коли ми будемо сушити феном, нам також треба слідкувати за потоком води. Що стосується шарів, тут все залежить від того, наскільки насиченим ви хочете отримати фінальний малюнок. Можна покласти 2 шари. Просто слід пам'ятати, що після кожного нанесення одного шару картину слід просушити. Коли перший шар наш підсох, ми вирішили надати нашій композиції такої глибини і додати в сам пігмент більше теплого зеленого. Таким чином картина стане більш насиченою, більш глибокою. Також варто пам'ятати, коли ми підсушили один шар, треба дивитися на якісь такі недоліки, на те, що нам би не хотілося, щоб так залишилося при фінальному результаті, і поправляти цей процес з допомогою пензлика. В даній роботі ми будемо використовувати, накладати 3 шари фарби. І після того, як всі наші шари підсохнуть, ми будемо далі накладати золоту поталь. Поталь ми використовуємо для досягнення такого більш цікавішого ефекту на картині. Поталь – це тонкі листи сплавів металів. Художник в виборі поталі не обмежений. Поталь може бути різного кольору. Раніше вона була тільки золота або срібна, або ще бронзова. Зараз вона може бути як рожева, зелена, блакитна. Тобто ви можете тут експериментувати і не обмежуватися абсолютно нічим. Техніка поталі є досить простою і підійде навіть для новачків. Все, що нам потрібно, це нанести на полотно клей, трошки почекати, поки він підсохне, і потім такими окремими шматками нанести нашу поталь на полотно, після чого змахнути його кісточкою. В результаті ви отримаєте текстурну поверхню. Отже, струшуємо за допомогою пензля непотрібні деталі і переходимо до пропрацювання елементу з допомогою чорного маркера. Варто зауважити, що ми вже нанесли на картину ще один шар акрилової фарби, але інакшого кольору. Це ось такий персиковий колір, щоб зробити своєрідний контраст на даній картині. І для того, щоб передати саме ці кольори, наприклад, молекули. Зараз
робимо контур, щоб зробити цей елемент акцентом, виділити його від акрилової нашої частини, яку ми заливали рідким акрилом. І після цього будемо робити прямі графічні лінії від краю елементу до його центру. Варто пам'ятати, що маркер може бути ще мокрим і варто дати йому підсохнути, щоб не зіпсувати, власне, наш малюнок. Тому ми зараз даємо підсохнути контуру і приступаємо до промальовки ще одного елемента. Будемо промальовувати ще одну молекулу, так званою золотою рідкою поталлю. Рідка поталь має іншу консистенцію і вона нам може нагадувати золотий акрил. Але ми використовуємо завжди золоту поталь, щоб передати такий ефект блиску, оскільки золотий акрил менше блистить і не викликає такого от ефекту блиску металу. Варто пам'ятати про перелив поталі. Тобто з різного боку, з різного ракурсу вона може давати різний відтінок та колір. Збоку вона може виглядати чорною або ж срібною, а зверху буде виглядати саме золотою. Ось в цьому і є особливість от саме даного матеріалу. Ми не використовуємо на даному етапі трафарет, оскільки в нас працює професійний художник, але якщо ви будете робити таку картину вдома, вам захочеться додати якихось окремих мінімалістичних елементів, то можете використовувати трафарет або ж попередньо намітити ось такі от елементи з допомогою лінійки. На даному етапі для елементу, який ми покривали попередньо золотою поталлю, можемо використати лінійку для уточнення таких ліній, якими ми будемо деталізувати даний елемент. Якщо ви хочете створити таку картину вдома, не обмежуйте себе формами, лініями. Ви можете як обвести форму, яку ви попередньо покрили поталлю, або можете лишити її просто так. Це буде також дуже вдалим композиційним елементом. Можна використовувати як рідку золоту поталь, так і інші кольори. В художніх магазинах є необмежений вибір, можна експериментувати з кольором, пам'ятати про кольорні схеми, щоб кольори гармонізували на полотні і дуже добре доповнювали один одного. Тут все залежить тільки від вашої уяви та натхнення. На фінальних етапах роботи ми підкреслюємо основні нюанси. Наприклад, зараз ми уточнюємо деталі, які до того промальовували чорним маркером. Маркер у нас трошки розтерся, тому, щоб досягти от саме фінального вже результату, закінченості, можна додати ще декілька шарів маркеру. Оскільки дана картина написана акриловою фарбою, вона не потребує особливого догляду. Єдина рекомендація від нас – це, будь ласка, не вішайте її в приміщенні, де велика кількість вологи. Наприклад, у ванній кімнаті, або ж на кухні, або, наприклад, в коридорі, який погано опалюється. Для чого? Щоб просто підрамник не піддався деформації, оскільки він дерев'яний і велика кількість вологи може спричинити якісь деформації в ньому. Якщо ви використовуєте якісні фарби, то картина не буде вицвітати. Але коли ви зекономили на фарбах і використали менш якісний виробник, то є велика вірогідність, що фарба буде вицвітати. Особливо, якщо ви розмістите картину під попаданням прямого сонячного світла. В даній роботі ми використовували елементи, які перегукуються з окремими сучасними популярними елементами, які зараз використовують для створення інтер'єрів. Це у нас золото, золота поталь або мінімалістичні золоті лінії, написані рідкою золотою поталлю. Тому дані роботи ми рекомендуємо розміщувати в сучасних інтер'єрах, в стилі лофт, арт-деко,
стиль функціоналізму, дані стилі інтер'єру, люблять динаміку. Коли ми дивимося на дану композицію, на дану роботу, нам здається, що ось ці молекули в картині, вони ніби рухаються, вони такі є виразні, підкреслені золотом, і тому вони будуть чудовим доповненням ось таких от сучасних інтер'єрів. Не обмежуйте себе, розширюйте свій світогляд, свої горизонти, надихайтеся, надихайте інших, тому що життя – це завжди про арт.